Я повинна говорити доброго дня. Можна. Мене звати Настя, я студентка Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, факультету образотворчого мистецтва. І до цієї акції ми готувалися приблизно 2 тижні. Кожен студент з факультету повинен був зробити від 10 до 20 писанок. І загалом на одну писанку йшло приблизно година-дві години. В залежності від того, хто і як робив відеотехніці. Насправді це дуже клопітка робота, і на рахунок того, чи це потрібно, я не знаю, тому що пішло дуже багато коштів. Зараз яйця дуже дорогі, і мені здається, було б краще використати ці кошти в якомусь іншому році. Це моя думка.